Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас. І у другому блоці ми говоримо про Хмельницький фестивальний. Отож, ще не оговталося місто від фестивалю народної хореографії, як вже знову в кінці цього ж місяця, у червні, будемо мати новий молодіжний фестиваль. Про все це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії Анастасія Козак, голова молодіжної ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Настю, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отож, ми ніяк не вгомонимося, так? Я так собі розумію. Майфест оновлений, такий вже модернізований, другий, якщо вже за ліком, то мабуть сьомий, якщо вже взагалі за ліком, який він буде цього року? Власне, дійсно, Майфест проводиться в сьомому, тому що завдяки фестивалю, який слугував його початком, це Грімфест, який мав на меті дійсно альтернативний відпочинок для молоді і, зокрема, відстояти ідею створення молодіжного парку, чия місія досконало виконана. От минулого року рішенням організаційного комітету вирішили провести ребрендинг, трішечки його оновили і, в принципі, найпомітніше це змінили назву. Звичайно, погодні умови, це вже для нікого не секрет, трішечки минулого року достатньо нам поламали цю всю картину. От фестиваль відбувся, але на різноманітних закритих локаціях під відкритим небом, його через зливу, яка тривала весь день, не вдалося провести. От тому цьогоріч прийнято рішення, що він буде двохденним. От і не буде в форматі 24/7, а буде працювати з 12-ї годинки дня по 12-ту годину ночі. Фішка фестивалю в тому, що це має бути різнопланове наповнення, не тільки музика залишається, тому що в тому його особливість. І одне з найвагоміших напрацювань, що фестиваль антиалкогольний. Продажу алкоголю на території фестивалю не буде, і, звичайно, волонтери, охорона та поліція в свою чергу теж будуть патрулювати, щоб відвідувачі фестивалю не розпивали алкогольні напої під час самого фесту. Угу. Цього року традиційно було щось, здається, кілька локацій, там і наукова, дитяча, спортивна. Скільки локацій буде цього року? От, власне, чим зустрічатиме цьогорічний Майфест? Цьогоріч, окрім головної сцени та гуртів на ній, буде ще діяти 13 локацій. Саме через те, що їх так багато, ми довго доволі обирали і створювали новий логотип, який би зміг передати різноплановість цього фестивалю. От, тому зосередилися, власне, на системі пазлів, які між собою поєднуються під гаслом, що склади свій фестивальний пазл. Майфест особливий тим, що тут дуже-дуже багато різноманітних напрямків, і якщо тобі там імпонує спорт, але не імпонують танці, ти можеш брати те, що до вподоби. Якщо ти там вже молода мама, і тобі цікаво більше зосередитися на розвитку і розвагах для своєї малечі, а не цікава головна сцена, гурти чи дискотека, ти зможеш обрати це. От в тому є і така концепція, яка протягується від самого логотипу до відтворення і, в принципі, проведення самого фестивалю. Ось, окрім головної сцени, буде мала сцена. Вона несе на собі трьох таке етапне навантаження. Починатиметься із літературного блоку. Тут буде акустика та, звичайно, поезія. Далі ми переходимо на блок гумору. 18 стендаперів. І, зокрема, стендап-хедлайнер – це Мандзюк Валерія із, в принципі, Запоріжжя. Перепрошую, із Ужгорода. Так, чомусь так перепутала доволі перпендикулярно. І, власне, вона є також учасницею «Розсміши коміка». В своїх сферах, таких гумористичних, має доволі класний попит, тому ми запросили її, щоб молодь могла і в такому форматі розважитись. Це вперше, мені здається, не було до цього. Так, стендап – це взагалі гумор на фестивалі, це є новий напрямок, і зосередилися саме на стендапі, тому що якось така тенденція проглядається не серед там відомих якихось класних коміків, а от серед молоді, серед студентства, що зараз стендап виходить більше в попит, а от просто такий якийсь кавленівський рух, от він же дуже-дуже сильно коригується. Тому ми обрали саме стендап. І мала сцена завершуватиме вечір кожного дня електронною музикою. Ось, будуть дискотеки. Перед цим починає, в принципі, фестиваль діяти о 12-й годині на декількох локацій. Це локація спорту, тут будуть і змагання зі стріт-баскетболу, точніше навіть чемпіонат України, будуть богатирські ігри, тобто теж достатня підготовка, відомі обличчя приїдуть брати участь у цих змаганнях. Василь Ростюк? В тому числі. Ось, безпосередньо діятиме також пляжний волейбол, пляжний регбі, щоб можна було розважитися. Аналогічно, новими є локації для неї, для нього та для сім'ї. Щоб кожен зміг знайти те, що йому до вподоби. Для діток це, звичайно, буде, але фішка в тому, що не просто для дітей, а саме для сімей, щоб не так, є така тенденція, попередні фести була, що батьки приводять з проханням до аніматорів, які там граються з дітьми, чи до волонтерів. Будь ласка, ось моя дитина, я там відійду, потім прийду. Ну, це не те. Ось, якщо ви прийшли сюди сім'єю, то, будь ласка, давайте якось також і сім'єю розважайтеся, тому ігри та наповнення цієї локації будуть саме для сімей, зокрема там сімейний бейбленд.
конкурс «Мій татко найсильніший», конкурс армреслінгу, типу там син з батьком чи донька з батьком, щоб воно було якось цікаво, щоб могли отакий якийсь класний сімейний фест теж відбутися. А локація для нього – це безпосередньо тут буде шоу мотобайків, будуть змагання з автозвуку, ось, ну і, звичайно, трішечки чоловічого фітнесу, ось будуть лекції та воркшопи, як прокачати себе вдома, як накачати там якісь конкретні зони свого тіла і ось тому подібне. Щоб хлопці, все, що цікавить хлопців, ми зосередили на цій локації. Звичайно, для дівчат трішечки схоже наповнення. Тут же особливостей – це показові виступи із такого пулденсу, ось, щоб дівчата побачили, що є така альтернатива, фітнес та різні такі б'юті-цікавинки. От, можливо, ми припускаємо, що навпаки, локація для неї більше зацікавить хлопців, а для нього дівчат. Це про пулденс, так? В тому числі. Ось таке припущення. Але побачимо, що хто обере. От, є такі локації, звичайно, як розваги. Частина з них тут залишається традиційна та масова, зокрема, флешмоб із фармами Холі. В другий день фесту будемо відтворювати наш логотип трихколір. Розраховуємо на 600 учасників. Звичайно, можна буде його так і по пропорції збільшувати, але загалом по 200 людей на один колір фарби. У нас наразі є 30 кілограмів фарб Холі, по три кольори по пропорції на кожен. Ось буде цей флешмоб. Після флешмобу в другий день переходимо до мокрих війн, тому що попередні роки, коли була спека, багато молоді просто ось так в одязі ці фарби побігли змивати себе у південний буг. Ми цього хочемо трішечки уникнути, тому що тут є якась є техніка безпеки, є незначні ризики, перепрошую, ну і звичайно якийсь естетичний фрагмент. От тому мокрі війни саме для тих, хто безпосередньо ось захоче це одразу себе змити. Також передбачена піна вечірка лише на сьогодні. Сьогодні ми ще не до кінця прийняли рішення, чи вона відбудеться в день, чи, можливо, краще залишити її на формат дискотеки ввечері. Ось, все абсолютно безкоштовно для будь-кого, хто прийде на фест. Якщо це буде вечір, то, звичайно, сюди вже бажано лише пускати, ну, там, мабуть, повнолітню молодь, про всяк випадок. Ось таке, що хочемо теж врегламентувати. І закриємо ми наш фестиваль Fire Show, щоб це було доволі видовищно. Теж наш місцевий такий вогняний колектив, можна сказати, вони готують класну фестивальну програму. Триватиме це все майже 30 хвилин, тому доволі буде видовищно і зможемо так атмосферно разом якось під зорями завершити наш фест. А навпаки, відкриємо ми його доволі динамічно. Відкриття буде традиційно на головній сцені, вже після виступу двох гуртів, щоб публіка була трішки розігріта. Відкриваємо ми динамічно, відкриваємо танцювальним флешмобом під наш новий фестивальний саундтрек. Це мається на увазі, типу, як неофіційний гімн фестивалю. Ми взяли доволі популярну таку бітовану пісню, під неї написали свої слова, записали студійку, ось і наразі наші волонтери вже репетирують ці рухи, щоб динамічно відкрити фест. Після чого, звичайно, усіх привітає з вітальним словом міський голова Олександр Сергійович Шемцюшин, адже фестиваль відбувається за підтримки Хмельницької міської ради, зокрема, його особі в тому числі. Ось, також запрошуємо представників із Міністерства молоді та спорту України, адже вони є нашим інформаційним партнером, тому аналогічно хочуть усіх класно привітати. Дуже раді тим, що Хмельницький розкачується в сфері молодіжної політики. Те, що ми виходили до фіналу конкурсу «Молодіжна столиця», то і зараз у нас доволі такий тісний зв'язок із міністерством в плані саме розвитку молодіжної політики. От, і безпосередньо на сцені відбудеться нагородження молодіжного активу, які там показали себе в кращих проявах за попередній рік, щоб дійсно вони могли розуміти, що їхні зусилля оцінені і вони відзначені на головній сцені найбільшої молодіжної події року, коли молодь стоїть перед ними, і щоб був цей такий приємний взаємозв'язок і додало усім мотивації. Волонтери вже маєте, так? Бо ж добре розуміємо, що коли ти прийшов на фестиваль як відвідувач, то тоді добре. Але все ж таки є кухня зсередини, є чимало людей, які забезпечують, аби тобі було добре. От вже знайшли тих людей, які будуть не відпочивати, а працювати над тим, аби інші відпочивали. Так, знайшли теж. Це доволі волонтери, насправді, особлива тема. От, тому що попередні роки ось така взагалі тенденція, що на такі заходи погоджуються більше волонтери та школярі, а насправді, де є частина хардворк, де є охорона, де якийсь бекстейдж і супровід зірковий, потрібні люди повнолітні і бажано, мабуть, навіть хлопці. От, а тенденція така, що це більше цікавить дівчат або школярів, тому в нас набір волонтерів тривав близько 3 тижнів, наразі ми вже маємо, це 25 людей, на яких розраховуємо на 100%, і, в принципі, ще виберемо такий ряд запасу,
тому що зареєстрованих було близько 70 людей. От, на кого зможемо розраховувати, які будуть десь частково задіяні. Тому що хотіли брати 50, але насправді навіть по цих зустрічах з волонтерами помітно, хто дійсно відповідальний до цього ставиться, а хто хоче чи просто футболку, чи якусь фотку з гуртами. Ну, це теж класно, це і є один з мотиваційних проявів волонтерства, проте волонтерство теж має бути відповідальним, а тоді вже усі його якісь мотиваційні штуки. Настя, ви вже говорили про те, що будемо мати 9 гуртів. Хто саме буде, більше нам можливо про виконавців, аби зацікавити нашого глядача, який, ну, в першу чергу, це безкоштовно, ми вже говорили, але вдруге, про те, що і справді можливо будуть люди, яких можна бачити і по телевізорах, і слухати у радіо. Так, насправді так. Цього року ми взяли доволі, знову ж таки, популярних, вже відомих виконавців на хедлайнерів, щоб вони привели за собою свою цільову аудиторію. Це впізнавані доволі такі в медіа обличчя. От, з хедлайнерів їх буде 3 з музичного напрямку і ще 2 літературна та мала сцена, про яку ми вже сьогодні згадували. Ось, поп-хедлайнер – це виконавець Loud, мабуть, один з найвідоміших, наймедійних. Далі рок-напрямок, гурт Detach. І буде у нас хіп-хоп-хедлайнер, виконавець Хас, теж серед молоді, хто такий інстаграмний, хто має класний попит і свою цільову аудиторію. От, фішка в тому, що поєднання таких різних напрямків музики – це і є новим впровадженням Майфесту. Ось, тому що раніше Грінфест, він більше мав такий молодіжний рок-напрямок, а минулого року ми вирішили вперше взяти просто рок-хедлайнера, це був гурт Карна, і поп-виконавця Іван Наві. От, навіть оргкомітет до кінця не міг зрозуміти, як ми це поєднаємо. Вони мали виступати, тим паче, ну, хедлайнер після хедлайнеру. От, але доволі класно це все зайшло. Минулого разу це відбулося через зливу в пабі, але ось так якось воно без наслідків, без нічого, просто прихильники одного гурта відплясали його програму, вийшли без всяких там сутичок, далі зайшли прихильники іншого виконавця і класно відірвалися разом з ним. Усі отримали якусь емоційну хвилю кайфу, і воно було доволі круто. Тому цьогоріч ми залишаємо і пробуємо міксувати різні напрямки. Інших 7 виконавців це будуть теж відомі, але звичайно не настільки. От, і саме молоді гурти або виконавці, тому що це було одне з наших таких основних завдань, яке ми перед собою поставили, залучити невідомих, які вже просто приведуть масовку і нам нічого не доведеться робити, а надавати людям, молодим людям, творчі можливість саме на Майфест відкривати свої таланти для молоді, саме для молоді Хмельницького, щоб популяризувати такий молодіжний напрямок музичний серед нашого, ну, юного населення. Про мала сцену ви вже говорили, що там будуть і стендапери, тобто такий фестиваль маленький гумор в великому фестивалі Майфест, так відносно, можна сказати. Так. Про літературу розкажіть більше, хто до нас завітає цього разу, і, власне, чи цікавляться містяни, до прикладу, та сама молодь, от, літературними новинками. От як було того року, або, можливо, поза минулих років тоді? Тенденція поза минулих років, звичайно, позитивна. Можливо, література не притягує таку велику кількість людей, глядачів, учасників, як головна сцена, як музика, але все одно цей напрямок ми вирішили не закидати, його продовжувати і пробувати модернізувати. Яким саме чином будемо розповідати? От, звичайно, залишається поезія, от, але на поезію приходять більше от якісь знайомі, друзі, родичі підтримати, що поезія не притягує настільки дійсно якихось там фанатів літератури, фанатів прози і тому подібне, а притягує більше акустика. Тому у нас буде ряд виконавців, які просто там виконують класно якісь кавери під гітару чи пишуть власні треки. Будуть, як і відомі серед хмельничан, ми вже бачимо по статистиці навіть сторінок у соціальних мережах, як на кого реагують. І саме помітно, що дійсно на акустику люди реагують, розпитують, коли будуть виступати конкретні люди, о котрій годині, скільки тривати, ми куди підходити. Що є попит, бачимо, що не прогадали. І будуть, звичайно, трішечки запрошених у нас буде виконавців. Вони десь так в межах сусідніх областей з'їжджаються, але теж у Хмельницькому час від часу про них було чути. І новинка минулого року – це літературний хедлайнер. Минулого року запрошували ми Любка Дерша. Звичайно, навіть через те, що локацію перенесли у закриту книгарню, прийшло чимало людей, і воно викликало класний такий попит, резонанс, що це заходить молоді. Тому знову ми довго витрачали зусилля підібрати хедлайнера літературного, який буде цікавий саме молоді, який популярний серед молоді, на якого є попит. І обрали такого письменника, як Марк Лівін. Окрім того, що він доволі класний такий письменник, він ще й публіцист, публікується у ряді всеукраїнських доволі відомих престижних видань. Тому розповідатиме цей свій шлях, як він дійшов до літератора, як він став класним публіцистом, про що писати, як писати, розкаже про ці всі свої штуки, презентує одну з своїх книг, ну і відповідно ще в книгарні є, поговорить трішечки саме про видання, в якому на сьогодні він працює, тому що це теж дуже крутий досвід.
Укрскаути, здається, якщо я не помиляюся, є у вас вже така локація. Що це буде за локація? Це ще одна, так би, новинка і не новинка, чи як сказати, можливо... Поєднання, це, так, мабуть, скоріше за все. Ось, тому що ця локація теж несе на собі навантаження навіть чотирьох напрямків. Це національно-патріотичне виховання, це туристичне таке спорядження і військово-патріотичне виховання. Ось, тому ми думали, як довго її назвати, щоб людям було зрозуміло, щоб не була доволі довга назва, а вирішили назвати, що це укрскаути, типу, вони мають вміти все. Це такий невеличкий, можна сказати, фрагмент якоїсь пластової діяльності під час фесту. От, там буде і туристичне містечко, наметове містечко, як складати намет, як ходити в походи, підготувати себе фізично, морально, що з собою мати. Аналогічно виставка військової зброї та техніки. Вона не буде там надто мега-велика, глобальна, але ось ознайомчо, мабуть, буде вистачати. Можливо, хоча б для дітлахів або для хлопців такого підліткового віку, для школярів, щоб зацікавило, щоб вони далі розвивалися в цьому напрямку, приєднувалися до якихось громадських організацій, які займаються таким напрямком виховання. От, буде збірка, розбір автомату Калашникова на швидкість, стрільби з луку. От, тому надіємося, що справді це буде цікаво. І також одна з цікавинок, яку готують організатори, координатори цієї локації, це така пластова ватра, тобто фестивальне вогнище. От, ввечері посидіти, ну, мабуть, воно теж створює атмосферу, тому надіємося, що з цим все вдасться. Ватра ввечері, з 12-ї години, здається, казали, так, стартує фестиваль, чи буде йога тоді, бо ж ми вже звикли, що йога то як невід'ємна частина от саме цього молодіжного фестивалю. Так, рамкова йога доволі довго була фішкою, але, ну, типу, якщо хтось захоче і просто позайматися йогою вранці чи під час фесту, ми не проти, але конкретно такого напрямку цього року не буде, тому що вранці тривають саундчеки, з 12-ї години починають працювати одні локації, далі цю естафету підхоплюють інші. До 5-6 години ми вже локації всі беремо на спад і акцент на головну сцену. От, тому йоги як конкретного особистого напрямку не буде. Ще одна така родзинка, можна сказати, цьогорічного фесту, принаймні ще її там немає, але вже малюється. Розкажіть про той арт-об'єкт, який має бути встановлений на місці колишнього Малібу, яке там було. Так, ось це те, до чого ми доволі таки довго готувалися, придумали цю ідею майже на рівні із концепцією самого фестивалю. Власне, це такий момент, як фестивальний тролейбус, що буде у вигляді арт-об'єкту, на якому нанесені такий, ну, типу, формат стріт-арту, мистецтва вуличного, класного, яке теж популярне серед молоді, чимось є таке нетрадиційне, не шаблони, не картини. От. І, відповідно, цей тролейбус вже розмальовують, на нього ми закупили 80 балонів фарби, тому що фарба потрібна теж, в принципі, специфічна, художники потрібні специфічні, які це вміють робити. А, власне, які це художники? В нас, до прикладу, в місті, так, це ті, хто мурали малюють, так, чи як? Так, це вони. Це три хмельничанина, які розмальовують. Один із них створив ескізи, ось, тому що ми цю ідею подали доволі ще раніше хмельницькому міському голові, і ми хотіли цей тролейбус встановити до моменту початку фестивального сезону, тобто презентувати на фестиваль «Рок і Бух», але через те, що потрібно було малювати під відкритим небом, а були тривалий період от травень, саме такий зливний, дощовий, художники не могли розпочинати роботу ніяк, тому, на жаль, відклали це все, але відклали ненадовго, тому, в принципі, через місяць цей тролейбус все одно з'явиться, і логотип «Рок і Бух» на ньому буде нанесений. Цей фестиваль стане фішкою трьох найбільших хмельницьких фестивалів, саме дійсно в форматі фестивалю, традиційно, як воно сприймається, що це музики, фудкорти, сцена, відкритий простір. Ось, тому що зараз слово «фестиваль» використовують, мабуть, всюди, навіть вечірку можна назвати фестиваль, ось, і не хочеться його якось так занедбати, то от саме три найбільших хмельницьких фестивалі будуть уособлені в цьому тролейбусі. Він має бути як постійна локація потім на території молодіжного парку, чи все-таки його будуть на фестивалі, до прикладу, там приганяти, відганяти, бо, наскільки знаємо, тролейбус вже ж списаний, так, він вже не чинний. Так, мабуть, це залежатиме від хмельничан. Якщо вони його не зіпсують, ми плануємо його там залишати на все літо, на весь сезон, ось, тому що на Республіку хочуть його використовувати як такий, можливо, фестивальний лекторій, молодіжний лекторій, там можна всередині начинка залишилася вся як була, просто з нього забрали електроніку, щоб там не було якихось інших випадків, щоб його не зіпсувати, а от повністю формат тролейбуса всередині залишається. Вільний доступ для усіх, і, звичайно, там можна навіть невеличкі ті самі перегляди фільмів для компанії робити, якісь цікаві вечірки всередині, там дискотеки чи біля нього. Типу, це якось оригінально, такого раніше не було, не шаблону. Але, звичайно, якщо його спаскудять, що всередині, що щось зіпсують, поб'ють зовні, ну, нам доведеться його відбуксувати назад на територію депо і далі вже вигадувати, чи будемо ми його знову повертати, якось підфарбовувати, ремонтувати, чи місто не цінує подібні зусилля.
Двоє поліцейських, дві собаки і паркан з цим з колючим дротом. О, тоді, мабуть, все буде добре. Настя, все ж таки через місяць з'явиться, ви казали, чи вже на цей фестиваль буде тролейбус? Ні, тролейбус з'явиться вже на Майфест. Угу. Ось ми до Майфесту його так зараз швидко-швидко готуємо. Плануємо розмістити на території колишнього Малібу, але якщо в принципі там ще будуть якісь незавершені роботи по демонтажу закладу, є дві альтернативні локації. Одна з них біля малої сцени, власне, навпроти, і біля цього тролейбусу зробити такий вечірній дискотечний майданчик. Або біля головної сцени, щоб біля нього могли там фоткатися з однієї сторони усі відвідувачі фесту, а з іншої сторони до нього могли мати доступ гурти, як до додаткової гримерної під відкритим небом. Угу. Вже говорили нам про те, що алкоголю на молодіжному фестивалі не буде. Ось, а щодо фудкорту, ми самі зараз розуміємо, що гастрономічний туризм, він дуже популярний і... Люди хочуть щось перекусити, коли приходять і там насолоджуються, до прикладу, морально, так? Що буде? Що цього року пропонуватиме фудкорт саме Майфесту? Фудкорти, звичайно, будуть, адже так, дійсно, щоб до найближчого магазину від головної сцени, наче не так багато, але коли ти десь фанатієш і хочеш відлучитися на декілька хвилин, треба йти на півгодини, незручно. От, фудкорти будуть традиційні, нічого тут особливого не готуємо. Звичайно, вони всі мають бути безалкогольні, це єдина умова, яку ми виставляємо ресторатором. От, але так як літо, то ставимо їм додаткове прохання, щоб це було більше якоїсь, можливо, корисної їжі, в тому плані, щоб якісь свіжі салати, щось таке свіже, якісь класні напої, освіжаючі літні, прохолодні, от такого формату. А так, то все традиційна, вулична, ресторанна їжа, трішечки фастфуду, можливо, якісь солодка вата, попкорн, щоб для дітлахів те, що воно їм заходить, чого вони хочуть спробувати десь влітку. А, до прикладу, для тих же самих дітей атракціони якісь такі будуть, можливо, батути, там лабіринтики для дітей, щось отаке, чи будуть суто там розваги в плані конкурсів спільних з батьками? Для діток те, що ми від себе готуємо, то звичайно це будуть саме ігри з аніматорами, будуть різні командотворчі, такі командні ігри. От кого ми залучали, бульбашкові шоу, бейбленд, такі цікаві змагання, майстер-класи із ляльки-мотанки, із бісероплетіння, аквагрим. От те, що ми підготували. А на рахунок батутів, то тут залишається співпраця із підприємцями. От вони теж в свою чергу будуть мати можливість зайняти чимось дітлахів, яким захочеться активного відпочинку, навіть не тільки на локації фестивалю. Коли, до прикладу, ще Грінфест був, було таке, як презентація відновлюваних джерел енергії, дуже багато от саме в цьому руслі. Чи щось буде таке саме на Майфесті? Частково буде, ця тема буде підтримана на локації прокачки. Ми мали на увазі прокачка, типу прокачай себе там мотиваційно, як лідера, можливо, якісь нові знання. Ось, на цій локації буде таких два комплексних напрямки. Один – це жива бібліотека із громадськими активістами, фахівцями там в конкретній сфері, які стосуються дотичні десь до молоді, зелена енергетика в тому числі. Ось Степан Кушнір, засновник цього фестивалю, теж буде розказувати, чому зелена енергетика корисна, чим це цікаво, що воно дає і що вже є саме у Хмельницькому, до чого можна долучитися. Ось такі штуки він, звичайно, розповість, тому частково буде підтримано. От далі також буде майстерня громадських активістів і представлення громадських організацій, які дієві в нашому місті, розповідатимуть про себе, представлятимуть свою діяльність, що у них є, як до них можна долучитися і в чому є потреба в плані. Яких ідей не вистачає і яких людей залучати, щоб хто там прийде і виявить бажання і почує щось цікаве для себе, то він знав, до кого надалі звертатися і чим він може себе зайняти у вільний час. От Республіка фестиваль позиціонує себе, як вона доступна для всіх, здається. Чи задумувалися вже у плані Майфесту про доступність фестивалю? Так, інклюзивність фестивалю передбачається. Тут ми теж тісно співпрацюємо із Республікою. Ось, хоча Республіки це буде більший формат, там і пандуси передбачені, і біотуалети. От, у нас буде трішечки менше, але присутня. Це теж одна з конкретних нових вже таких локацій. Власне, найперше це, звичайно, доїзд та від'їзд людей з інвалідністю, людей на візках на територію фестивалю, соціальне таксі, теж співпрацюємо, будуть сприяти і повністю за графіком перевозити тих, хто до них звертатиметься. Надалі по графіку нашого фестивалю є передбачено два види змагань. В перший день це будуть змагання на візках, тобто усі люди охочі можуть пересісти на візок та відчути штучно на собі, ось як це пересуватися нашим містом на візках. Там будуть штучно створені ось ці перешкоди, типу бордюрів, якогось каміння, різних видів покриття, як на них насправді зручно, незручно, яких зусиль треба прикладати, з якими там тонкощами використання цих візків будуть стикатися, взагалі які викликають
виникають проблеми – моральні, фізичні, чи допомагає зовнішнє середовище, як до тебе люди реагують, коли ти на візку. Ось це хочемо цим передати. І в другий день будуть змагання із питанку. Це така, ну, доволі відносно нова гра. Ось сюди ми хочемо робити збірні команди із людей на візках і людей без фізичних вад, щоб вони могли разом ось командно спробувати, як ж це теж грати, проявляти якусь спортивну діяльність, коли ти дійсно на візку. Окрім того, будуть два майстер-класи. Один із них з української жестової мови, щоб розуміти, що якщо людина з вадами, це далеко не тільки на візку, є інші фізичні недоліки, але з цим можна жити і треба жити, і оточується середовище, яке вважає себе повноцінним, теж має вміти жити і користуватися от такою мовою, якою вони користуються щодня, що це нормально. Інший майстер-клас буде із шрифту Брайля. Ось теж університет Україна проведе ці майстер-класи і просто вже дуже-дуже і навіть і візуально, і теоретично, і практично відтворять, як писати цим шрифтом, як його розпізнавати, які там тонкощі, які особливості. Такий момент буде на інклюзії. Настя, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. І отож, на сам кінець, будь ласка, куди приходити, о котрій приходити, ну і хто може завітати, власне, на MyFest? Друзі, на MyFest ми запрошуємо дійсно усіх хмельничан, не хмельничан, тих, хто нас дивиться, чекаємо, вхід не обмежений, фестиваль не комерційний, все безкоштовно. Про наповнення ви чули, зайнятися буде чим. 29-30 червня на території парку Молодіжний. Хто не знає, де цей парк, тому що досі виявляється таких людей, що, на жаль, багато. Це пляж, приходьте на міський пляж, а далі ви нас почуєте та побачите. Анастасія Козак, голова Молодіжної ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Настю, дякую вам сьогодні. Дякую вам також. Отож, 29-30 червня і Хмельницький знову фестивалитиме, чекаємо вас. І зараз дякую вам за те, що ви були з нами, ще побачимося і на все добре.